Сьогоднішній випуск розпочинаємо із сюжету не для людей із слабкими нервами. Наша знімальна група побувала у Збаражі. Там в самому центрі міста розташований пересувний зоопарк. Умови, в яких живуть дикі звірі, жахливі. Нам вдалося сфотографувати та зняти те, що відбувається на території. Нестерпний сморід, бруд, холод, невеличкі клітки, відсутність питної води та їжі. Ось так живуть, чи краще сказати, існують лисиці, вовки, леви, мавпочки, ведмеді та верблюд. Більше десятка диких звірів Волинського зоопарку в таких вагончиках гастролюють по містах України. Вони повинні були б тішити своїх відвідувачів, але дивлячись на умови їх утримання, швидше хочеться заплакати. Сумно. Стан тварин. Вони, на мою думку, не заслуговують такого ставлення від людей. Хворобливий стан звірів видно неозброєним оком. Вольєри настільки затісні для тварин, що, до прикладу, верблюд може лише стояти навколішки. Йому дуже важко підвестися, клітка не перевищує 2,5 метрів у висоту, хоча повинна мати 4. Тож велика за розміром тварина ледь поміщається, ходити не може, а про справляння біологічних потреб годі й говорити. Ця ж проблема стосується й інших мешканців зоопарку. Згідно законодавством, розмір клітки має складати 30 квадратних метрів на одного ведмедя, і висота клітки 3 метри. А те, що ми бачили там. Розмір далеко від необхідних. Згідно з законом України про захист тварин від жорстокого поводження, створення пересувних звіринців взагалі забороняється. Із цим ми звернулися до Державної екоінспекції Тернопільської області. Там пообіцяли надати висновки комісії уже в понеділок. Після оприлюднення цього матеріалу ми надіємося і на реакцію правоохоронних органів.